З нагоди відкриття нового театрального сезону відбулася прес-конференція у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка, розповідає Оксана Павлишин. З представниками засобів масової інформації зустрівся головний режисер театру, народний артист України Олег Мусійчук. Він розповів про те, що цьогорічний театральний сезон є ювілейним, адже 100 років минає від заснування Лесим Курбасом професійної театральної сцени у місті Тернополі. Та 85 років виповнюється академічному обласному українському драматичному театру імені Тараса Шевченка. Розпочнеться. Він тринадцятим всеукраїнським фестивалем молодої режисури тернопільські театральні вечори, 26 вересня. Музичною комедією Шевченківців Гуцулка Ксення». Приїздять повноцінні театральні колективи з повноцінними роботами. З роботами яскравими, бо, в принципі, всю цю репертуарну афішу ми переглянули, передивилися, бо ми хотіли, щоб для тернополян справді був цей мистецький тиждень, мистецький тиждень великим і гарним святом. Окрім цього, ці колективи, які будуть приїздити до нас, будуть здоровити нас з нашим ювілеєм, і як підсумок 4 жовтня відбудеться урочиста академія. 85-річчя нашого театру знову ж таки з творчими вітаннями, з творчими номерами, це не буде просто вручення грамоти і дипломів. Це це буде, скажімо, таке, таке все-таки мистецьке дійство. Тому я запрошую також всіх всіх, хто любить наших акторів до нас 4 жовтня на, на цю мистецьку імпрезу. На шанувальників Мельпомени чекає багато творчих несподіванок та родзинок. Репертуар фестивалю буде розмаїтим. Це вистави від комедії до драми. Свої творчі роботи демонструватимуть молоді режисери у співпраці з кращими театральними колективами України. Тож кожен зможе віднайти щось своє. За словами Олега Мосійчука, тернополяни та гості міста не пожалкують, якщо цей осінній тиждень з 26 вересня по 4 жовтня проведуть у стінах театру. Тож стежте за афішами.